16 години будь ласка, власники. На вівторок, на наступному тижні, вівторок, це буде 17. Сімейне положення ваше? Холод. Питання щодо розгляду справи судом присяжних. Зрозуміло вам? Справа. Так, всі прошу. Так, тут виділяється зона радчої кімнати для... Скарг в нього на умови перебування немає. З ним поводяться відповідно до вимог чинного законодавства, зокрема до вимог міжнародних норм, які регулюють такі питання. Принаймні на сьогоднішній день скарг в нього не було заявлено. І ще раз повторюсь, це перша стаття, яка розглядається в Україні, перша справа. Стилу, скажімо так, судової практики ще немає з цього приводу.